Під час свята хліба і урожаю, що проходив вчора у Настасові, відбувся конкурс на кращий коровай. Презентували їх господарство компанії «Агропродсервіс». Загалом на конкурсі було представлено 11, з них 3 зайняли призові місця. Перемогу здобув колектив підприємства «Товариство Вікторія». Найкращих обирали гості заходу методом голосування. Як розповіла агроном-консультант компанії «Агропроцервіс» Любов Джурик, обирали кращий коровай за певними критеріями – за оздобленням та розмірами. Щороку у нас проходять таке свято ковжинки. І завжди, ви знаєте, що хліб в цьому голова, а завжди святковим хлібом було, це був коровай. Ну і в цьому році так один з конкурсів у нас був конкурс на найкращий коровай. Учасники конкурсу поділились, як вони готувались до своєрідного змагання. І наш коровай хотілося зробити тематичним до нашого свята, свята хліба. І тому ідея прикрасити його іменно цими колосками, десь була нашою, і разом з майстринею ми його такого зробили. Хорошого, думаю, гарного, ну і смачного. Після завершення конкурсу усі охочі змогли скуштувати короваї.